Білозір, група «Довіра». Ну, дуже хоче сказати слово пан Урбанський. Передаю йому слово, пану Анатолію. Дякую. Шановний пане прем'єр-міністр, шановний уряд, на моєму 143-му виборчому окрузі в місті Ізмаїл розташовано українське дунайське пароплавство. Останнім часом працівники пароплавства проводять масові акції протесту через те, що керівництво підприємства за погодженням Міністерства інфраструктури весь флот пароплавства чи то передає, чи то вже передано в статутний фонд приватної угорської компанії Business Shipping Company. При цьому в соціальних мережах викладені листи погоджування Міністерства інфраструктури, з якими зрозуміло, що ця передача флота суперечить статуту підприємства і вимогам законодавства, які чітко визначають порядок узгодження і відсудження державного майна. Більш я попрошу. Хто відповідає? Міністр інфраструктури, попрошу відповісти. Доброго дня, шановні народні депутати. Шановний пан Урбанський, хочу вас запевнити, що від самого початку в українському дунайському пароплавстві одна з пріоритетних завдань – це була деофшоризація цієї компанії. Як вам добре відомо, у компанії було дуже багато представництв, різних філій і окремих зареєстрованих юридичних осіб по Європі. Ну і, власне, це не дозволяло прозоро контролювати всі надходження, всі видатки цього підприємства. І як результат, багато років компанія недоотримувала прибутки. В результаті цієї логіки, слідкуючи за нею, робиться єдиний оператор, де буде, власне, управління всіми судами, всіми баржами, які є на балансі українського дунайського пароплавства, і координуватиметься виключно в такий спосіб. Будь-яка інформація додаткова, якщо необхідна, я вам залюбки готовий надати. Я розумію, що було прізвище. Нічого поганого сказано не було, правда, Анатолій Ігорович? Ви задавали питання, вам відповідали. Ну, вас тому і назвали. Приходько Борис Вікторович.